Інформаційний вечір на телеканалі «Аверс» розпочинає гостєва студія. Ми працюємо у прямому ефірі задля того, аби ви, наше шановне глядацьке товариство, мали можливість відстежувати реалії сьогодення, не виходячи із дому. А ще так само мали можливість поставити запитання нашим спікерам, які приходять сюди до нас у студію. Отже, розпочинаємо наш сьогоднішній інформаційний вечір у форматі «На часі гість» у студії Вікторія Олещенко. Моє шанування усім глядачам, хто цієї пори разом із нами. Нагадую, номер телефону студії, я думаю, що він незмінний, ви його знаєте, а для нових глядачів повідомляю, що він періодично буде з'являтися на ваших екранах. Будь ласка, телефонуйте, якщо маєте запитання до наших гостей, які будуть упродовж, ну, фактично, майже до 9:30 вечора у наших ефірах. Зараз поруч зі мною Борис Бабиляс, начальник відділу лісового господарства Волинського обласного управління лісового і мисливського господарства. Борисе Павловичу, вітаю вас у нашій студії. Дякую, що завітали. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні волиняни. Не просто так ми з вами зустрічаємося, Борисе Павловичу, тому що, ну, направду, ситуація, я би сказала, просто катастрофічна на сьогоднішній день. Так? Принаймні, ну, от сьогодні, за останніми даними, і, здається, і в головному управлінні ДСНС, у ваших колег, так само відбувався сьогодні у столиці брифінг, там так само б'ють тривогу. Йдеться про що? Йдеться про те, що на сьогоднішній день фактично від половини березня і дотепер вся Україна, власне, у вогні. І десь відбувається майже щодня близько 800 так, пожеж ось по всій Україні. А те, що я подивилася на сайті вашого управління, так, то за останніми даними, тільки за вихідні ваші підрозділи змушені були виїжджати на пожежі в екосистемах 67 виїздів. Мене просто вразила ця цифра. Ось, і говорить, ну, знаєте, як кажуть і екологи, власне, і я думаю, що і ваші колеги кажуть, що якщо отак буде горіти, ось, то ми можемо до зими, власне, втратити просто все. Таке є, таке відбувається. Чому, власне, така ситуація виникла цьогоріч? З чим ви це пов'язуєте? Якщо ситуація із випалюванням сухої трави, вона практично, на жаль, є традиційна кожного року. Так. Зима була безсніжна, опадів було мінімум. Були заморозки практично до останніх буквально днів. Трава не встигла за рахунок плюсової температури вискочити, щоб покрити цю саму суху жовту траву. І відповідно наклалось так само карантин. Люди не зайняті, люди вернулися з заробітків, люди на сьогодні в карантині не на роботі. Кожен хоче, як казав, навести в так званий порядок до паски на своїх городах, щось посадити в землю, поки вже після благовіщення. Але на сьогодні спалювання цієї самої сухої трави набуло практично катастрофічних наслідків. Найгірше те, що спалювання якраз сухої рослинності – це є абсолютно бездумне, абсолютно злочинне, абсолютно, ну, людей, які спалюють, коли іде, як казав, спалювання якихось невеличких речей на своєму огороді в межах присадибної ділянки, меза свого господарства – це одне, воно проходить під контролем. Коли це відбувається за межами, десь на тих ділянках, які знаходяться за межами населеного пункту, людям, коли вділили городи, він виїжджає, починає збирати, виорювати перед тим якісь залишки рослинності минулорічної, яка не перегнила за зиму, починає спалювати, відповідно, не думаючи про наслідки абсолютно. Людина підпалила, вітерець, не вітерець, специфіка пожежі, вона розповсюджується зразу в усі сторони. Людина при першому пориві вітру, площа починає збільшуватися, вогонь починає захоплювати кисень. І людина починає тушити, не справляється з усіх боків, паніка, кидає. І вогонь перекидається на траву, на луки. Від луків йде на болота, болота. І відповідно, так як наш край лісистий, відповідно, всі болота всі межують із лісовими масивами. На сьогодні там, де є сільськогосподарські землі, які обробляються, вони практично виорані. І запалити такої можливості ні в кого немає, і вогонь, який убезпечені більш-менш. А в основному це все полісся, майже всі райони, всі болота, всі неугіддя. Практично десь межують з лісовими масивами. Десь через болото, десь через річку, десь через ще якийсь. І відповідно, спочатку, буквально цей останній тиждень, це взагалі
масштаби катастроф вічні. Вся лісова охорона, це більше тисячі чоловік кожного дня, це не тільки вихідні, що 68 виїздів. Практично на території області в день біля від 20 до 40-50 загорянь в різних місцях. Це лісова охорона на сьогодні, ті гроші, які ми мали потратити на якісь добрі справи, на відновлення лісів, мусять заправляти незаплановані бензин, трактори, пожежні машини і відбивати сільгосппали, щоб не зайшло в ліс. Пали в екосистемах, ті люди, які не передбачають практично наслідки, ну важко без емоцій підібрати для них якісь слова, які би могли цю людину характеризувати. Це моральні уроди, які не мають права, це злочин, по-перше. Злочин – це ганьба для народу і злочин перед майбутніми поколіннями. От, Борисе Павловичу, здається, коли ми домовлялися про цю зустріч, так, якраз дуже багато ваших колег були у Любомльському районі, там була пожежа, і, здається, все-таки порушника вдалося знайти тут, правда? Три доби вже вся лісова охорона знаходиться на цілодобовому чергуванні. Керівництво лісгоспу, керівництво управління знаходиться там під контролем начальника управління особистим. Да, воно це горить болото, але болото, вітер сильніше 14 метрів на секунду сьогодні. В стороні Шацька, Любомля вітер набагато сильніший, ніж в Луцьку. Ці пориви в будь-яку секунду можуть перекинути далі масиви. Вся лісова охорона цілодобово сидить в цьому диму, дихає. От ці самі наші, казав, люди, це наші лісівники. Ми дивимося, хотів сказати, постійно звучить чомусь, як правило, необґрунтована критика на рахунок лісової охорони. Лісники такі, лісники сякі. На сьогодні, окрім лісників, які цілодобово спасають ліси від пожеж, ціною свого здоров'я, ціною свого часу, грошей і все остальне, я ніде не бачу, хтось сказав, лісівники молодці, вони спасають для нас ліс. Тут по всіх засобах масової інформації всі мовчки. Десь язики гикавку втнули, а тільки десь якийсь випадок, не дай Боже, лісник оступився на всю, казав область, країну, кричать, лісник, негодяй. Де? На сьогодні, вроді, хочеться вклонитися в низько цим хлопцям, які в цьому диму, що наклався коронавірус, це захворювання легенів, це утруднює дихання і так. Це людина, яка надихається там, вона зразу ж має додатковий ризик захворіти. Вони вертаються додому, до сім'ї, в кожного. Це більше тисячі людей. Це кожного дня знаходяться на охороні. Це практично в всіх районах області відбуваються сільгосппали. Слава Богу, що на сьогодні ще в ліс, дякуючи ж їм, немає таких масштабів великих лісових пожеж. Хоча ми не застраховані, це тільки початок. Дощів не передбачається, якийсь один день, і то невеличкі опади. Це перший сигнал. То, що може бути дуже велика біда, може мати другий Чорнобиль, коли ми знищимо все. Те, що заради чого, я казав, ми трудяться покоління. Це природа. Зараз, говорю, це морози закінчилися, почався плюсова температура. В траві кладки всіх пташок водоплаваючих на болотах, на озерах. Виводки зайця. Ну, якщо так буде, то ми практично знову будемо мати ситуацію, що коли прийде осінь, відкриття полювання на качку, на зайця, в наших це 30-тисячна армія мисливців буде кричати, де заяць, де качка. Чому на сьогодні ми всі, коли говорити про важливість системи, збирають круглі столи, збирають семінари, всі служби, які тільки є. Чому тих служб, особливо громадських так званих активістів, чи терористів більше назвати можна, де вони зараз? Нікого на пожежі немає. Ну, всі на самоізоляції. Всі на самоізоляції, крім лісової охорони, яка потім так само має право на відпочинок і на достойну, такий самий, як і всі. Ну, добре, а як ви оце пояснюєте, Борисе Павловичу? Ну, як же ж так? От, давайте згадаємо, от остання тенденція, так? Київ просто, ну, вже кажуть, задихається. Розумна людина пояснити. Від отих запахів, так? Маємо ситуацію, коли кілька днів, так, це Чорнобильський ліс, там пожежа, так? Нещодавно була інформація про те, що горів ліс на Житомирщині. І от те, що ви дуже сказали, що ніби от з коронавірусом, ніби ви пов'язуєте, що поки аж дуже в ліс не заходять. Але між тим, ваші колеги говорять про що? Говорять про те, що із потеплінням це може статися. Чому? Тому що рекреаційні усі зони зараз закриті, бо туди зайти не можна. Так, але всі стежки в ліс не закриті. Але ж ви все не зможете відстежити. Звичайно. Всі лісові, як ви кажете, тому що всі задіяні на пожежах. Люди будуть просто заходити всередину. Ну, так. Ну є таке в будь-якому разі. Є небезпека, є ризик. Однозначно на сьогодні, за рекомендацією ДСНС, введений наказ начальником управління
з сьогоднішнього дня в'їзд в лісові масиви будь-якого транспорту заборонений. В зв'язку з високою пожежною безпекою це абсолютно виправдана ціль. Ми можемо зрозуміти, на селі люди кожного дня знаходяться на повітрі, на свіжому, на городі, в маленькій скупченості. Я розумію міське населення, коли сидиш в квартирі і тиждень просидів в самоізоляції, хочеться куди-небудь вирватися, незалежно вже ризикуючи здоров'ям і всім. Але ж, я кажу, повинні люди зрозуміти одне, що одним хочеться жарити шашлик, а потім після цього 100-200 чоловік тижнями сидить і ліквідовує ці наслідки. Ризики є дуже багато. Саме головне, що дуже важко на гарячому спіймати або на місці паління самого порушника. Біда, ви кажете, в одному. В тому, що на сьогодні, поки наша свідомість суспільства не зрозуміє, що моя хата не з краю, я нічого не знаю, а що це стосується кожного, нічого не буде. У нас немає на сьогодні, я казав, місцева влада. Місцева влада мала би так само всім не пускати, контролювати, агітувати. Є ж громади. Для чого громади? Громади кричать, дайте нам лісу, дайте нам дров. Чому громади не кричать, чого ти пішов, підпалив город? Чого ти підпалив там сінокос? Чого ти підпалив болото? Де хоча б один випадок чи один факт? Та, зловили на Камікаширщині одного там чоловіка, який город випалював. Ну, таких же сотні, тисячі. На сьогодні, говорю, ну, лісівники на полях ловити ж не будуть. МЧС, ДСНС, вибачаюсь, задіяні на ліквідації. Це не їхня компетенція ж так само. Екологів попів еколога на район. Їх 6 чоловік в області, на яких лежить контроль за порушенням правил пожежної безпеки. Хто це має контролювати? Місцева влада і свідомість кожного. Кожної людини, кожного громадянина. Коли бачиш, що неправильно робить. Чому країни нормально розвинуті, нормально живуть? Тому що там всі законопослушні. З тисячі, коли бачать, що один неправильно робить, вони йому скажуть, не дадуть зробити. У нас чомусь він палить, це мене не стосується. Коли горить, це, я не винуватий, я ж не палив, я не був. Ну от ви кажете, Борисе Павловичу, так, відповідальність, власне, громади, керівників громади. От як люди говорять, коли, наприклад, десь, як ви кажете, можуть зловити? Так, ну ще немає пожежі, просто там, скажімо, якась там бабця в себе на подвір'ї або десь там ще, або на городі ніби як, так, і вона каже, там до лісу ще далеко, а отут у мене, а отут я стежу, а отут я дивлюся. І коли в неї цікавляться, а ну, на що ж ви таке робите? А вона, ну, я би сказала, відповідає запитанням на запитання. Вона каже, а де я маю оте сміття подіти? От ви кажете, відповідальність громади. Тобто, якби, очевидно, тут ви правильно говорите, якби, очевидно, у громаді подумали про те, що весна приходить, так, і те, що ви кажете, що тут традиція у нас палити, так, усе оте, весь той непотріб, який там назбирався за зиму, то якби в громаді організовували правильно це все, то ж можна було замовити, я не знаю, машину, це все можна було би вивезти, домовитися, так, про вивезення. І тоді би, може, ота бабця не казала і не розводила руками, і не казала, що я от стежу до лісу далеко, а де мені це тут, все подіє? Пані Вікторія, тут ми говоримо навіть не настільки за спалювання сміття. Взагалі заборонено спалювати будь-які. Як ви кажете, не потрібен цей. Сміття ще можна зрозуміти. Сміття палиться на окремій, я казав, в окремому місці, його можна затушити. От спалювання сухої трави. Ну, замість того, що, просто переходить замість того, щоб стерню на зиму приорати, на весну отримати перегній, органічне добриво, нормальне, нешкідливе для здоров'я. Осінню підпалюють стерню, з нього виходить мінеральне добриво замість органічного на весну. Ну, тут немає логіки, щоб пояснити, взагалі для чого спалювати. Його не потрібно навіть на городі спалювати. Якщо город, це що, це не середовище для проживання тисяч різних мікроорганізмів. Таке саме абсолютно середовище, як любі луки, любі ліс і все остальне. Просто треба, ну, не робити варварськими методами, знищувати все, що, ну, да, твій город. Це не значить, що тут можна все зробити, знищити все, що живе. На сьогодні знищується все це, тисячі видів, комах, пташок, всього. Як ми потім, зараз в ліс заходять, коли пташок не чути? Звідки їх почуєш? Звідки ти того зайця побачиш? Звідки це? Ну, на сьогодні це наслідки практично ще не наслідки, але ситуація катастрофічна. Люди поки цього не зрозуміють, потім буде пізно, вже не буде що спасати. Тому що дощів не передбачається, погода зараз досить тепла. До Пасхи, казав, кожен хоче щось зробити порядок. Ну, були різні, там зловили діда в звірівському господарстві, психічно хвора людина.
До неї підійшли, він ходить, каже, що ти робиш? Каже, палю, яка та кожного року палю. У нас немає цієї відповідальності ніде, ні в одній службі. Тому що ніхто ні за що не відповідає. За що відповідає громада? Скажіть, за що? Вона каже, дайте нам ліс. Так ви не можете навіть контролювати пали на городах. Який ліс вам дати? Ви не можете цьому справитися, у вас немає людей, ви боїтеся тих людей. Вони ховаються від того, щоб пояснити, заборонити, когось зловити. Там, де в селі є традиційна, коли така стабільна громада є, як казав, дружня, вони не дадуть займатися дурньою нікому. Там чітко, вони не дадуть браконьєрити на рибі, на ще чомусь. Оце приходить, палить болото. Що ти палиш? Це твоя приватна власність, ти що, цей очерет? В очереті кладки, качок всього, для чого ти це робиш? Ну, саме головне, що в будь-якому селі кожен знає, хто це зробив. Це ж невелике місто, де приїхали гастрольори, підпалили. В селі кожен знає, хто це підпалив, хто там город спалював, хто там палив. Всі це знають, але всім байдуже. Оце найбільше турбує, що люди просто психологічно чи не готові, я не знаю, наскільки до того, щоб відноситись як до свого. Може, колись та приватна власність навчить, яку відбили за ті роки оцій Совєтщини. Що люди за приватну власність, за межу і за свій кусочок землі вмирали. А потім, я казав, колгосп не значить нічиє. Так само і у нас. От, лісники хай тушать. Пожарники що мають робити? Чого вони не тушать? Хай тушать, вони там сплять. Борисе Павловичу, давайте почуємо глядача. Доброго вечора вам. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Алло. Ми вас чуємо, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я хотів би звернутися до пана Бориса. Дійсно, мені приходилось на вихідні бути в лісі в суботу, в неділю, вдоль залізної дороги Рожище-Ківерці. Там дійсно дуже пожаронебезпечна ситуація. Зараз люди сидять на карантині і всі ринули в ліс, розумієте, гуляють по лісі, шукаючи якусь віддушину. Добре, що людина розуміє, що не можна там бавитися з огнем, кидати теж недопалок, сірник і так далі і тому подібне. Але хотілося, пане Борисе, вас попросити як начальника відділу. Я маю відношення до лісу, я працюю позаштатним єгером, розумієте? І просто прошу вас якісь трактори направити, обирати ці посадки. Там така висока трава, як кине хтось спічку. Шкода того труда, лісу, що знищать все. Може якісь патрулі громадські, може лісників направляти. Щось треба робити, щоб якось до людей донести, що пережити цей момент, поки кинеться зелена трава, падуть дощі, щоб якось трошки розвести цю пожежонебезпечну ситуацію. Дякую вам. Спасибі вам за дзвінок. Ще раз дякую за дзвінок, абсолютно слушно. Ви були біля залізниці. Ці лісові насадження відносяться до лісів, до лісів залізниці. Ви кажете, громадські патрулі. Вертаємося до того, що я сказав. Де громади? Де ті добровільні? Де ті 30 тисяч мисливців і рибалок у ТМР? Де ті всі активісти, які хочуть відповідно мати звіра осінню чи весною полювати? Ті, що кричать, що треба берегти природу, що ми її любимо над усе. Ну немає їх, а лісівники сьогодні по мірі можливості роблять все. Вони так само живі люди, так само в карантині. Частина змушена, я казав, в зв'язку з обставинами, хтось залишається вдома, хтось виходить по черзі, хтось десь в відпустці. Це такі самі люди, як і всі остальні. Якщо лісники завтра скажуть, напишуть заяви, ми хочемо жити, а не в цьому диму дихати, хто буде тушити ці пожежі, ті сільгоспали? Ніхто. Тут все правильно, трактори послати. У нас сьогодні так само ті кошти фінансові, непередбачувані, які ми мусимо сьогодні зосереджувати. У нас 129 тракторів з знаряддям практично знаходяться в пожежній бойовій готовності. Із них більша половина кожного дня виїжджає. Абсолютно справедливо, абсолютно постараємося. Буде ще наголошено, буде лісовій охороні, з якою кожного дня. Начальник сам особисто під контроль взяв ситуацію. Кожен день ми в відеоселектор наголошуємо. По мірі можливості, коли йде лісова пожежа чи коли горить посуш, ми не питаємо, чий це ліс. Лісгоспу, колгоспу, чи залізної дороги, чи військовий. Наші лісівники зразу ж приступають до гасіння і повідомляють тих, хто там господар. Відповідно, ліси залізниці, коли там на 10-20 кілометрів є один обходчик, який раз в тиждень, він нічого там не зробить, коли загориться.
але це кругом так само люди, населення. Да, люди ринули в ці ліси. У нас так само, говорю, зараз ми для того, щоб людей концентрувати в певних місцях, було створено тих самих більше сотні рекреаційних пунктів. Так, але так, в зв'язку з такою ситуацією, коли масове перебування, є загроза захворювання, на сьогодні ми змушені були заборонити навіть в цих місцях перебувати. Так вони завжди відкриті. Люди мають зрозуміти, що це треба перетерпіти. Підуть дощі, піде трава, залишиться, тоді буде де відпочивати. Буде ліс, буде трава, буде куди вийти. А в згорений ліс ніхто відпочивати не поїде. Борисе Павловичу, як ви вважаєте, а ота ініціатива уряду, ну там же теж так само занепокоєні тою ситуацією, яку є, і, здається, Міністерство юстиції підготувало законопроект про збільшення штрафів за, якщо палити суху траву, і за пожежі в екосистемах, там окремим рядком, там більше, ну, більше штрафних санкцій. Як ви вважаєте, а можна гривнею таким чином покарати? З іншого боку, ви говорите, ну важко ж тих паліїв дуже важко зловити, дуже розумієте? Важко. Тобто ви приїжджаєте на подію тоді, коли вже все горить. Але ж ніхто... Ясна річ, що там ніхто стояти, той, хто запалив, ніхто ж не буде. Ніхто казав, не скаже, хто це зробив. Ну, це все правильно. Коли саме головне, щоб це не було таке, казав, стурбованість, як Європи над станом України. Ми всі обеспокоєні і дуже стурбовані. І так вже 4 роки всі стурбовані. Це добре, 6 тисяч. Поки свідомість не переламається, поки хто буде ловити оцього палія, знову ж вертаємося, буде він 6 тисяч чи 20 тисяч. Поки він зрозуміє, що цього робити не можна. У нас, говорю, корупція з'їдає суспільство. Коли навіть його зловить міліціонер чи участковий, поки він доїде до райвідділу, вже ті питання порішають. У кожного є кум, сват, брат, який працює з більшими погонами і з остальним. Це дуже-дуже важке. Все правильно. Но одним казав, збільшенням покарання ми не досягнемо. Тут треба йти паралельно, багатьма. Профілактика, роз'яснення, відповідальність громад. Ну, ви громада хочете жити достойно. Ну, такі сприймаєте, раніше добровільні патрулі, це, ну, дружини були раніше, ну, було цікаво. На сьогодні, як зловили голову сільської ради, той, хто багато говорив, цього й вибрали. Бо остальника це я не хочу. Ну, на жаль, це не скрізь. Є достойні голови, які можуть організувати, які не бояться людей. Ну, одиниці, на жаль. Все треба пережити, перерости, але саме головне нам зберегти зараз ліс. Щоб люди зрозуміли, посидьте тиждень-два в тих квартирах, через форточку подихайте з балкону. Ну, знаєте, Борисе Павловичу, от мені цікаво, скажіть, будь ласка, хоча б хтось, один із керівників громад, із ОТГ теперішніх, хоча б був хоч один дзвінок в управління з пропозицією, чи, можливо, вам якась допомога потрібна? Ну, тому що вони ж так само в диму, Я ж говорю, це буквально, ну, одиниці, які дійсно виїжджають з лісниками на пожежу, якихось організовують 5-6 чоловік, коли дійсно загроза. Ну, але коли горить поле, воно нікому не цікаво, крім лісників. Тому що це йде межа, далі ліс. Ну, горить, дай горить. Згоряють тисячі гектарів самосійних лісів. Це найстійкіші ліси. Нікого не цікавить. Коли 10 сотих згорить в лісі, все, лісники негодяї, його з роботи знімати, звільняти. А де відповідальність за тисячі гектарів? Ви допустили самозаліснення? Громади, шановні. Вже допустили. Ну, то збережіть те, що ви допустили. Хоча б ліс збережіть. Або віддайте його під охорону. Нікому, поки що, це позиції держави на сьогодні немає чіткої. Лісівники залишені самі з собою. Оце ще ДСНС. Це хлопці, говорю, хлопці допомагають. Які дійсно, говорю, достойні поваги, які, незважаючи ні на що. Все. Далі. А в більшості в них є чим зараз чим займатися так само. По населених пунктах, по хатах, біля присадибних ділянок. Їм вистачає виїздів і без полів, і без сили, все обмежені. Борисе Павловичу, ми з вами маємо, здається, там щось таке близько 3 хвилин до завершення ефіру, і я не можу не запитати, так, от, окрім того, з чим ви боретеся, і головна тема нашої з вами сьогоднішньої розмови, це зрозуміло, але ж є прямий обов'язок лісівників, ви ж нам ліс створюєте. Є зараз можливість в умовах карантину, так, і от в тій пандемії, яка на сьогоднішній день існує, є така можливість на сьогоднішній день? Абсолютно. Ми свої обов'язки виконуємо. Я казав, доробимося, деколи не вистачає часу похвалитися, що ми зробили. Ну, на сьогодні практично у нас лісокультурна компанія весняна на стадії завершення. Залишилось буквально до 30 гектарів, де є ще трошки
Ну, але час дозволяє, де по нижніх місцях, де ще є якась та ж волога надлишкова. На сьогодні практично у нас створено 2770 гектарів штучних лісів, плюс сприяння біля 2000. Наш цей план лісовідновлення, який ми собі запланували, це 5800 гектарів практично на стадії завершення. Люди не карантин карантином. Люди всі посадку закінчили, виходили, садили ліс. Ми мали проводити так само акції в зв'язку з коронавірусом. Менше по 2-3 чоловіки розбивали по площах. По-різному було. Але ліс посаджений на тих площах, де були суцільні зруби, ми їх відновили однозначно. Аби ще не ті пожежі, які вже буквально 2 тижні вибивають з ритму роботи всю лісову охорону. Тут практично це ж транспорт, це бензин, який досить коштує. Це час, це здоров'я. І хоч не можна зрозуміти, коли горить під селом, все село в диму і все рівно, як партизани ховаються, але все рівно нікого не виясняє, хто це зробив. Ви ж громада, ви живете разом, вам жити тут. Хтось це має приїхати, хтось це зробити, хтось це затушити. Але це не я, це не моє. Тут треба починати свідомості. Плюс міри, звичайно. У нас в будь-якій країні, в будь-якому цивілізованому суспільстві діє два закони, повинні діяти. Презумпція невинуватості і неминучість покарання. Нічого більше не треба. Коли людина повинна знати, що вона переступила закон, вона неминуче буде покарана. От тільки після того все буде добре. Спасибі на це будемо надіятися, але на сьогодні ще раз звертаюся до всіх жителів з проханням, тут вже, не знаю, чи крик душі, схаменіться. Не буде літом де відпочивати, якщо ми ще так 2 тижні себе будемо вести, як ми вели цих останніх 2 тижні. Це 20-50 загорянь в області. Це до Пасхи будемо святкувати точно в хатах, а не в лісі. Почуйте, будь ласка, заклик на мого сьогоднішнього співрозмовника Бориса Бабеляса, начальника відділу лісового господарства Волинського обласного лісового мисливського господарства. Почуйте, будьте свідомі і, будь ласка, бережіть те, що ми маємо. Принаймні, хочеться зберегти хоча б те, що залишилося. Звичайно. Ну і те, що намагаються відтворювати наші лісівники. Спасибі вам за вашу роботу. Дякую вашим вам. Колегам величезне дякую від усього нашого телеканалу за те, що стоїте на сторожі нашої зелені і наших легень. Тому що, бачите, як от нам коронавірус і от нам мусимо чимось дихати. Хотілося б. Хотілося б дихати чистим. Спасибі вам. Дякую всім глядачам, хто цієї вечірньої пори був разом із нами. Залишайтеся із телеканалом «Аверс». Далі у нас новини, потім обов'язково побачимось.